Росія знову втручатиметься в американські вибори, попередив директор національної розвідки США Ден Коутс. Мовляв, росіяни можуть використовувати кібератаки, наплив пропаганди і ботів в соцмережах. За словами голови американської розвідки, загрозу кібербезпеці США також становить Іран, Північна Корея та Китай. Немає сумніву, що Росія вважає свої минулорічні дії успішними і розглядає вибори до Конгресу США цього року як потенційну мішень для здійснення своїх операцій.